Усім привіт! Мене звати Валентин Балагура, і це передача «Спротив Ньюз» – спеціальний проєкт дослідницько-аналітичної групи «Інфолайт». Ми розповідаємо про найважливіші події тижня, які стосуються тимчасово окупованих українських територій. Росія продовжує серед людей на ТОТ промивати мізки своєю псевдоісторією. У Мелітопольському мультимедійному історичному центрі «Росія – моя історія» прийшов один із етапів так званого духовно-просвітницького проєкту «Аксіоми життя Росія». На ньому молодь заставляли презентувати псевдонауково-історичні дослідження, які показують Україну нацистською, а Радянський Союз та Росію буцімто рятівником світу від занепаду. Проєкт, про який було оголошено окупантами, взагалі не зацікавив наших хлопців і дівчат, які знаходяться на ТОТ. Тому росіяни призначили дітям у школах керівників та вказували дослідницьку тему, яку потім треба було презентувати. Для цього юних українців водили мережею різних пропагандистських закладів, які окупанти спорудили або переобладнали під ідеологію «руского міра». Проєкт «Аксіоми життя Росія» спрямований не тільки на розвиток ідеології любові до Росії, але й на поглиблення поширення ненависті до України та наших партнерів. У роботах учні мусили писати про всесильність Росії, а також про важливість проведення так званого СВО. За время проведения проекта в нем приняли участие больше 10 тысяч учеников из школ Запорожской области. После завершения всех этапов отберут самые интересные работы. Их представят на конференции в Москве. Росіяни, як завжди, прикрасили те, що вони охопили 10 тисяч осіб цим проєктом. Ви самі щойно бачили, скільки осіб сиділо в цьому закладі. Більшість молодих українців чудово розуміють, що це повна маячня, але, на жаль, під тиском вони змушені це робити, бо від цього залежить їхнє та близьких життя. Росіяни відновлюють свої ідеологічні пам'ятники на ТОТ. У селі Федорівка, що знаходиться в окупованому Запоріжжі, з ініціативи псевдодепутата партії «Єдина Росія» було організовано збір коштів для ремонту меморіалу радянським воїнам. За словами рашистів, там начебто поховано 8 солдатів радянської армії. До повномасштабного вторгнення їх доглядали місцеві прихильники «руского міра», а вже зараз їх вперше почали відновлювати окупанти. Була встановлена ограда, зроблена доска з іменами героїв, а сам пам'ятник почистили і покрасили. Водночас майже в кожному селі там стоять схожі пам'ятники, на яких зображено заборонену Україною комуністичну символіку. Окупанти міфологізують пам'ятники під так звану Велику Вітчизняну війну. Наша держава давно відмовилась від вжитку цього терміну, адже він тісно пов'язаний з радянською ідеологією та пропагандою, яка мала на меті мінімізувати внесок інших націй у боротьбу. Назва «Велика Вітчизняна війна» відноситься лише до періоду 1941-45 років, ігноруючи події, що розпочались у 1939 році з нападу Німеччини на Польщу, що також вплинуло і на Україну. Також цей термін часто асоціюється із радянським героїзмом і перемогою, тим самим затінюючи трагедії, які пережили звичайні українці внаслідок голодомору, масових розстрілів, вивезення в табори тощо. Якщо вам подобається це відео і ви хочете бачити наступні випуски, то підпишіться на наш YouTube-канал. Також поставте вподобання та залиште коментар, щоб більше людей знали, що відбувається на ТОТ. Щотижня окупанти заставляють школярів на ТОТ співати російський гімн та підіймати триколор. В Мелітопольській школі номер 24 теж слідують цій традиції. Родителі і педагоги уверені, така школьна традиція поможе воспитати в дітях патріотизм. Окупанти говорять, що це є невіддільною частиною виховання, тому що діти повинні знати історію та ставати більш згуртованими. Такі заходи на ТОТ в школах з'явилися з 2022 року, одразу після окупації. Цю маячню робити щотижня доручив особисто самопроголошений президент Росії Владимир Путін. Рашисти заставляють на камеру говорити дітям та їхнім батькам, що для них це начебто дуже важливо. Водночас більшість людей це дуже бісить і викликає ще більшу відразу до Росії. Проте є, звісно, і ватники, які із захопленням співають ворожий гімн. Міносвіти РФ збільшує кількість уроків історії Росії на ТОТ.
Про це повідомляють проросійські телеграм-канали, посилаючись на окупаційну адміністрацію Херсонської області. З 1 вересня 2025 року в російських школах буде збільшено кількість годин, відведених на вивчення історії. У 5-8 класах буде по 3 уроки на тиждень, у 9 класах – по 2 уроки. 12 квітня опублікувало відповідний наказ Міносвіти РФ. Таким чином, відомство затвердило збільшення кількості годин на вивчення цього предмету у школах із 340 до 476 годин. Розклад у херсонських школах стане винятком. Час на вивчення історії в учнів там буде ще більший. Також окупанти говорять, що критично необхідне рішення щодо прийняття нового підручника з історії, який би враховував начебто якісь особливості окупованих територій Запоріжжя та Херсону. Якщо простою мовою, то вони просять перекрутити історію якось на користь Росії. Бо зараз окупанти не мають методичок, які могли б ефективно промивати мізки дітям. В этом году все старшеклассники получат совершенно новые учебники истории с упором на настоящую, неискаженную историю своей родины. ППО Росії все частіше збиває свої повітряні цілі в Криму. Агенти руху АТЕШ повідомляють, що серед окупантів у Криму наростає напруга через постійні ракетні атаки та нальоти БПЛА, які загрожують військовим об'єктам. Вище військове керівництво наказало командирам розрахунків засобів ППО збивати загрози попри проблеми з системою виявлення і розпізнавання цілей свій-чужий. Командири розрахунків засобів ППО змушені проводити цілевказівки фактично в ручному режимі. Завдяки цьому часто відбуваються удари по своїх же повітряних цілях. У цей же час партизанам вдається знаходити місця дислокації ППО та передавати координати українським силам оборони. Руху АТЕШ відомо, що 12-й зенітний ракетний полк 31-ї дивізії ППО за останні кілька тижнів збив два російських військових повітряних судна. 28 березня дивізіон ЗРПК «Панцер» зазначеного підрозділу збив винищувач Су-27. А 10 квітня на західному узбережжі Криму було збито гелікоптер Мі-24 вже іншим розрахунком ЗРПК «Панцер». Розрахунки, які відповідальні за такі події, продовжують нести службу і не отримують жодного стягнення. Російське керівництво бере до уваги вище зазначені проблеми. Більше цікавої інформації читайте на сайті InfoLight.in.ua або на ресурсах Центру національного спротиву. На цьому все. Зустрінемось через тиждень. Україна переможе!